Сьогодні виникла потреба попрацювати за комп'ютером вдома. І, як виявилося, моя клавіатура дуже забруднена. Працювати за такою клавіатурою вкрай неприємно, тому вирішила її почистити. Для початку скористалася щіточкою, яка йде в стандартних наборах для чищення клавіатури. Але, як ви бачите на відео, сама щіточка погано справилася із цим завданням, тому що лише деяку кількість пилу вона змила, а між клавішами та біля клавіш бруд все-таки залишився. Стиснутого повітря в мене, на жаль, не було, тому я вирішила скористатися методами, які пропонує інтернет. Сушка для волосся на великих оборотах, але видув холодного повітря. Як ви бачите, пилинки зарухалися, але при тому залишаються поблизу клавіш. Сама сушка для волосся не справляється з задачею, тому я вирішила поєднати щіточку і сушку. І подивіться, буквально на очах пил зникає із клавіатури. Ну, він, правда, перенесеться на ваш стіл, і потім ще стіл потрібно буде протерти. Ну, але зараз мова про, власне, чисту клавіатуру. Отож, щіточку найкраще рухати в тому ж напрямку, в якому ви видуваєте повітря. Тоді ця робота буде виконуватися найефективніше. На всю чистку клавіатури я потратила буквально 10 хвилин. І клавіатура перетворилася на чистеньку, на таку, практично, як принесли її із магазину. Моя помилка, я чистила клавіатуру включеною. Так робити не потрібно. Найкраще все-таки при чисті клавіатури, щоб вона була вимкнена. І завершальний етап чищення клавіатури. Наношу невелику кількість спрею для очистки комп'ютерної техніки на ганчірку з мікрофібри та протираю основу клавіатури і клавіші зверху. Такий спосіб чищення клавіатури я можу порекомендувати, тому що, як ви тільки що побачили, я його перевірила. Отже, використовуємо щіточку для чищення клавіатури в поєднанні із сушкою для волосся. Звичайно, краще би було, якби було стиснути повітря, але його в мене наразі не виявилося. А також використовуємо ганчірку із мікрофібри та спрей для чищення комп'ютерної техніки.